раковини умивальники різних розмірів, душові піддони також різних розмірів. Це все було виручено по протоколу про порушення митних правил і за рішенням суду було конфісковане, а за рішенням Ради оборони... Ці конфісковані закарпатською митницею душові вже днями відправляться на схід. Забирають їх прикордонники. Вони складаються повністю і можуть використовуватися в будь-яких умовах. Тобто не потрібно ні водопровод, тобто приносні ванни просто. Товари із складів конфіскату закарпатської митниці прикордонники забирають вже не вперше. Минулого місяця побратимам, що боронять країну на сході, відправили одяг. З часу повномасштабної війни склади митниці добряче спорожніли. За рішенням Ради оборони Закарпатської ОВА митники на потреби сил оборони тільки цього року вже передали конфіскованого майна на суму понад 20 мільйонів гривень. Кілька днів назад ми на кордоні зі Словаччиною в одному з пунктів пропуску вилучили 5,5 тонн замороженого м'яса, яке намагалися ввести під виглядом інших товарів. Оперативно звернулися до обласної військової адміністрації і в швидкому порядку за рішенням Ради оборони дане м'ясо було передано на одну з військових частин. Весь товар, який рішенням суду визнається конфіскованим, розміщують на сайті обласної військової адміністрації. Представники військових чи оборонних структур мають змогу ознайомитися з переліком, згодом попросити їх для себе, як, приміром, зробили закарпатські рятувальники. Вивчаються дані матеріальні цінності. Якщо є дана потреба в даних матеріальних цінностях або транспортних засобах, ми безпосередньо звертаємося листом звернення, після чого відбувається засідання на підставі рішення Закарпатської військової адміністрації, де приймається рішення передавати дане майно чи не передавати. Незважаючи на війну, несумлінні підприємці наважуються на порушення закону. Майже щодня на митниці фіксують спроби завести незадекларований товар. Правопорушення відбуваються як в вантажних транспортних засобах, де першочергово це не задекларовують те майно, яке перевозять, а також на пасажирським транспортом і автобусами, звичайно. У топі таких товарів – деревина, комп'ютерна техніка, засоби гігієни, транспортні засоби, цигарки. Загалом, з часу повномасштабної війни, за рішенням Ради оборони Закарпатської ОВА, митники передали конфіскованого майна на суму понад 87 мільйонів гривень. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».